Львів Fashion Week – проект міжнародного формату, який проводять за стандартами світових тижнів моди «Ready to Wear». Понравилась все организация, помощь волонтеров, и насколько люди отзывчивые, насколько люди идут на контакт, и нет неразрешимых проблем. Все решается в течение 5 минут. Сьогодні це одна з наймасштабніших модних подій в Східній Європі. Близько 12 тисяч відвідувачів, 100-метровий подіум та креативні дизайнерські колекції. Все це на Львів Fashion Week побачили всі, хто стежить за модними тенденціями. Шикарнейшая организация. Поразило то, что здесь все организаторы ходят, тебе улыбаются, спрашивают, как дела, чем помочь, все ли в порядке и так далее. Это очень зацепило. Цього року Львівський тиждень моди вперше проводили у міжнародному аеропорту Львів імені Данила Галицького. 550 посадкових місць та 3000 квадратних метрів – такі простори для проведення найочікуванішої події сезону – Львів Fashion Week. Очень удачная рассадка, гости все видят. Количество людей очень много. Это очень важно. Відвідувачі цього заходу мали змогу насолодитись творіннями молодих та досвідчених дизайнерів із різних кутків України, Польщі, Білорусі, Грузії, Вірменії, Італії, Естонії, Франції, Латвії та інших країн світу. Организация, как всегда, на очень высоком уровне. В этом году мне очень нравится новая локация, просто прекрасное место. Я надеюсь, что в будущем сезоне здесь тоже будут проводить показы. Розмаїття колекції, що супроводжуються художніми виставками та арт-акціями, не залишають байдужими жодного відвідувача Львів Fashion Week. Хлопці, дівчата просто молодці, стараються. І з року в рік я знаю, як це складно, їм це вдається. Всегда на высоком уровне, очень качественно, много дизайнеров, отличные модели.